Ще 2000 років тому римські імператори обрали це місце своєю резиденцією. Цей острів називають найрозкішнішим куточком Італії. Тут відпочивають голлівудські зірки, мільярдери та політики, а ціни іноді шокують навіть досвідчених мандрівників. Острів Капрі вважається символом розкішного відпочинку, неймовірних краєвидів і життя Дольче Віта. Але чи насправді він вартий своєї слави? Сьогодні ми вирушаємо на один із найвідоміших островів світу, щоб побачити його на власні очі та перевірити, що насправді ховається за гламурною картинкою Капрі. Тож поїхали перевіряти? Сьогодні ми вирушаємо до острова Капрі. Зараз виїжджаємо з містечка Позитано і поїздка в дві сторони коштує 50 євро. Зараз тут вже вистроїлась така черга. Чекаємо на наш човен. Враховуючи, що сьогодні погода дуже вітряна і подивіться, які тут хвилі біля берега, нам буде, певно, цікаво добиратись. А ось же пливе наш човен Позитано Джет. Насправді, цей день ми планували поплисти з містечка Позитано до В'єтресольмаре, але так як погода була не найсприятлива, то рейси туди відмінили. І єдиним можливим варіантом була поїздка на Капрі. Ну що, готові до поїздочки? Плавать всі вміють. Відстань між Позитано та Капрі становить лише близько 20-25 кілометрів по морю, а подорож паромом зазвичай займає 40-50 хвилин. Проте в наш день діяло штормове попередження, море було досить неспокійним, тому дорога до острова затягнулася майже на годину. Так ми сіли тут всерединці. Піднялися ми на паром. Тут так хитає просто. Я не знаю, як ми доїдемо. Як тобі? Насправді вже в цей момент Юрко почав себе не дуже добре почувати. І якщо ви схильні до морської хвороби, дуже раджу заздалегідь подбати про таблетки від заколисування, бо через хвилі паром дуже сильно розгойдувало. Все, вирішаємо! Воу! Як хитає! Що він так розігнався, з такою швидкістю їде, це просто страшно. Подивіться, які хвилі так. Оце ми пливемо. Ти не відпочиваєш? Насправді під час такого плавання лімончелло ідеальний напій. Трохи кисленький і солоденький. А ну скуштуй, Юрка. Класно. Не сильно алкогольно, якраз те, що треба. О, краса. Як на атракціонах, так? Ну, а тепер два слова
щодо сполучення з островом Капрі. Насправді дістатися сюди можна не лише з Позітано. Острів має регулярне паромне сполучення з багатьма містами Неаполітанської затоки та Амальфітанського узбережжя. Найчастіше туристи вирушають сюди з Неаполя, Соренто, Позітано або Амальфі. Особливо популярним є маршрут із Соренто, адже це один з найбільших до острова портів. Ми ж вирішили відвідати Капрі в рамках одноденної поїздки. Наш паром відправлявся з Позітано о 10:15, а зворотний рейс був о 18:50. І на перший погляд здавалося, що цілий день на острові це достатньо, але, чесно кажучи, взагалі ні. Все, ми вже під'їхали. Фух, нарешті допливли. Поїздочка була, звичайно, цікава. А це острів Капрі. Ми зараз прибули у порт Маріна Гранде і будемо досліджувати острів Капрі. До речі, Капрі розділений на дві частини. Основна частина Капрі, там де процвітає Дольче Віта, і частина більш з природою, така спокійна, яка називається Анакапрі. Спойлер, до Анакапрі цього разу ми так і не дісталися. А шкода, адже тут зосереджена основна природна частина Капрі. А тут в Маріна Гранде знаходиться фунікулер. До речі, а тут морозиво в Ломоні коштує дешевше, ніж Позітано, 9 євро. А дивіться, є ще морозиво Гротта Адзура. Блакитне печиво. І насправді саме на ці два моменти я хочу звернути вашу особливу увагу. Морозиво, Гротта Адзура і також фунікулер. Щодо морозива, то це не просто назва. На острові знаходиться одне з головних природних пам'яток – Блакитний грот. І вона стала відома своєю лазурною водою, яка світиться зсередини. Якщо дозволяє час, раджу взяти прогулянку човном навколо острова із зупинкою біля грота. Ми цього, на жаль, не встигли зробити. Другий важливий момент – це фунікулер. Ми припустилися тут великої помилки, потім розповім чому саме, і вирішили підійматися до центру Капрі пішки. На той момент це здавалося непоганою ідеєю, але на практиці виявилося зовсім інакше. Хоча й день був і хмарний, і сонця майже не виглядало, спека відчувалася дуже сильно. Гарна панорама, чудова. Правда? Ага. Сьогодні наче і не сонячно, але настільки спекотно. Просто така духота, що не можна витримати. А ось там порт, а далі пляжик Маріна Гранде. Тут така лазурна водичка. До пляжу Маріна Гранде ми ще повернемося трохи пізніше, а поки що зазначу, що одна з його головних переваг – це розташування поруч із головним портом острова. Тому якщо ви приїжджаєте на Капрі лише на один день і маєте обмежений час, це чудовий варіант для купання. І що приємно дивує, попри близькість до порту, вода тут досить чиста та прозора. На Капрі багато підйомів, сходів і вузьких вуличок, тому в найгарячіші години навіть звичайна прогулянка може бути досить виснажливою. Тож, якщо ви подорожуєте влітку, обов'язково не нехтуйте фунікулером, а під кінець відео я розкажу, де саме на нього купити квитки. Ну так, тут вже гарно йти. Ось такі будиночки, вітер. Вже стає приємніше. Що тут зробили на Веспі? Яку самодільну приставочку для ніг. Так, здається, сходи тут просто нескінченні. Подивіться, вони ще тягнуться туди вгору. Насправді ми трошки затопили, можна було піднятися до центру фунікулером, але мене трошки збентежив напис, той, що він лише для місцевих або для тих, у кого є сезонний квиток. Тому ми вирішили підніматися пішки, але скажу вам, це була дуже погана ідея. Бо з того, що я бачу, фунікулер приїжджає отут буквально поруч, за кущами, і їде прямо до центру. Ось тут навіть через решітку видно. Тут станція його, і він спускається аж туди далеко вниз. Там, де ми підіймалися цими сходами. А ось ми вже вийшли до центральної частини. Тут симпатичненько.
Ось, до речі, вхід на фунікулер. І так подивимось на квиточки. Квиточки коштують 2,40. І дивіться, яка краса. Ух. Дійсно дуже гарно. Це основна площа Умберто І. І тут знаходиться дуже багато ресторанчиків, лакшері закладів. І зазвичай тут багато людей, оскільки це центр. Однією з головних візитів у площі є годинникова вежа, яку часто можна побачити на листівках і фотографіях Капрі. Сама площа розташована у центрі міста Капрі, і саме сюди прибуває фунікулер з порту Маріна Гранде. Незважаючи на свою популярність, сама площа зовсім невелика. Фактично, це такий невеликий прямокутник, майже повністю заставлений столиками кафе. Але звідси відкриваються найкращі види на місто. До речі, до центру можна дістатися не тільки фунікулером, а сюди ще їздять мікроавтобуси. Тут знаходяться маленькі вузькі вулички, тому простір обмежений. І великі автобуси не курсують, а от маленькі, типу наших маршруток, є по всьому острову. Ось тут можна теж купити граніту. Заморожений лід лимонний. Є кокос. Взяли ось таке кокосове морозиво у кокосовій кожурі. Коштує 9 євро. Спробуємо. Прям райська насолода. Як ця скульптура. Давайте його, давайте. А поки ми будемо гуляти цими жвавими вуличками, давайте трошки більше познайомимося з історією Капрі. Люди жили на острові ще з давніх часів, а згодом сюди прийшли греки, які залишили свій слід у культурі. Справжню славу Капрі здобув за часів Римської імперії, настільки, що римський імператор Тиберій закохався в острів і провів тут останні 11 років свого життя та керував імперією саме звідси. До речі, Капрі не завжди був італійським, та й самої Італії як об'єднаної держави тоді ще не існувало. За свою довгу історію острів перебував під владою римлян, візантійців, норманів, французів та іспанців, а частиною сучасної Італії став лише після її об'єднання у 19 столітті. Але чому ж сьогодні Капрі вважають одним із найрозкішніших островів світу? Усе почалося наприкінці 19 століття, коли сюди почали приїжджати європейські аристократи, художники, письменники та представники богеми. А згодом Капрі став улюбленим місцем відпочинку кінозірок, мільйонерів і знаменитостей. Неймовірні краєвиди, розкішні вілли, яхти, бутіки та атмосфера Дольче Віта зробили острів справжнім символом красивого життя. Втім, Капрі – це не лише про натовпи туристів та людні площі. Варто лише відійти декілька кроків вбік, і тут можна знайти більш затишні куточки, як, наприклад, сади Августа, куди ми зараз і вирушаємо. А ця доріжка веде до садів Агосто. Квиточок коштує 2,50 євро. Попри свою назву, сади Августа не мають прямого відношення до римського імператора Августа. Це затишний парк із середньоземноморськими рослинами, квітами та пальмами, але головне, заради чого сюди приходять, це краєвиди. Саме звідси відкриваються одні з найвідоміших панорам Капрі – на скелі Фаральйоні, бухту Маріно Пікколо та знамениту Віа Кру. Джардіні ді Аугусто – це невеликі громадські сади, і на початку ХХ століття вони були подаровані місту німецьким промисловцем і меценатом Фрідрихом Альфредом Крупом. Саме завдяки йому на острові з'явилася знаменита вулиця Віа Кру, одна з найефектніших доріг Капрі, що звивається серпантином вздовж стрімких скель. В садів Августа відкривається неймовірний вид на Фаральйоні. Це 3 величезні скелі, які знаходяться в морі. В одній з них вирита арка, через яку пропливають човни. Як ви вже знаєте, Фаральйон складається з 3 скель. Найближча до берега називається Стелла, середня Меццо, а найдальша Скополо. Саме в центральній скелі Фаральйона ді Меццо природа створила величезну арку. Сьогодні дуже популярна прогулянка човном крізь цю природну арку. І за місцевою традицією, якщо пара цілується під аркою, на неї чекає довге та щасливе кохання. А до речі, на найдальшій скелі Скополо живе унікальна блакитна ящерка, яку не можна зустріти більше ніде у світі.
А з іншого боку знаходиться вид на район Маріна Піккола. До бухти Маріна Пікколо веде тропа Віа Кру, яка стартує саме біля садів Августа. В Маріна Пікколо знаходиться маленький, але дуже мальовничий пляж, тому якщо ви не обмежені в часі, дуже раджу його відвідати. Ну а ми вирішили не гаяти часу та пішли далі, щоб встигнути ще пізніше скупатись на пляжі. Тут є магазинчик з запахами парфумів. Оці найсмачніші. Можна купляти відразу. Тут так цікаво. Ідеш отак по вулиці, а спереду скелі. Прямо над вулицею нависають. Неймовірно. Тут у Капрі такі цікаві таксі. У них дах накидний. Цікаво виглядають. Місцеві таксі зовсім не схожі на звичайні міські автомобілі. Багато з них мають такий відхідний верх або стильні складні дахи. Як на мене, вони ідеально вписуються в атмосферу Капрі. До речі, саме на таксі або ж на міні-автобусах, які курсують між основними локаціями Капрі, можна доїхати до Ана Капрі. Ми, на жаль, туди не встигли через обмежений час, але я б вам однозначно радила включити Ана Капрі у свій маршрут. Саме тут знаходиться Монте Саларо, найвища точка острова, куди можна піднятися крісельною канатною дорогою. Ось такий тут фунікулер, який нас повезе зараз вниз. Фунікулер на Капрі працює вже понад 100 років. Його відкрили в 1907 році. І є декілька цікавих фактів. Перепад висоти на маршруті становить майже 140 метрів, а максимальний ухил сягає приблизно 39%. Для такого короткого маршруту це досить вражаючий показник. Ну а тепер, як і обіцяла на початку відео, корисна інформація, де купити квитки на фунікулер. До речі, ось тут, де знаходиться фунікулер, квиточки купити не можна. Однак є вказівник білетерія, Funicular Ticket Point. І ось сюди, за вказівником, можна звернутися по квиточки. Тут продають квитки. До пляжу Маріна Гранде ми все ж таки повернулися. Хоча він не надто великий за світовими мірками, для Капрі це найбільша пляжна зона. Ну і перше місце, яке бачать майже всі туристи. Адже саме тут розташований головний порт острова. Сам пляж насправді дуже приємно здивував. Тут була прозора і чиста водичка. Єдине, що це не піщаний пляж, а піщано-гальковий, тому дуже раджу брати коралки з собою. А також всередині в морі можуть неочікувано перед вами з'явитись велике каміння. Тому треба бути обережним. Ще дуже класно, що на цьому пляжі є душик. Правда, здається, він холодний. Але душ... В морі тепліше. Але душ, до речі, безкоштовний, а крім цього, тут ще й можна ножки помити. Є окремий душик. На Капрі є ще одна визначна пам'ятка, про яку чомусь мовчать путівники. Це місцеві чайки. Вони діють організовано, наполегливо і, здається, мають багаторічний досвід роботи з туристами. Після кількох спроб вкрасти нашу їжу ми зрозуміли, що простіше домовитися з мафією, ніж сперечатися з чайками. Тому переговори завершилися капітуляцією з нашого боку та видачею їм продовольчої допомоги. Ну ось і настав час прощатися з Капрі, островом розкішних віл, неймовірних краєвидів та справжньої атмосфери Дольче Віта. Здавалося б, ми провели тут майже цілий день, але, чесно кажучи, цього часу виявилося особисто для мене замало. Частину дня забрала сама дорога, частину наш експеримент із підйомом пішки замість фунікулера, та й ночувати на острові ми не планували, адже ввечері поверталися через Позітано до нашого містечка Санта-Агата.
І знаєте, мабуть, це найкращий показник того, наскільки тобі сподобалося місце. Коли їдеш звідти не з думкою «добре, що все встигли», а з думкою «як шкода, що ми ще не встигли стільки всього побачити». Мені дуже хотілося повернутися сюди знову, побачити Анакапрі, піднятися на Монте-Соларо, прогулятися до Арко Натурале та, звичайно, нарешті потрапити до знаменитого Блакитного грота. Особливо після всіх відео, які я бачила, де маленькі човники буквально ковзають крізь вузький отвір у скелі, а всередині на тебе чекає дивовижно блакитна вода, яка ніби світиться зсередини. До речі, мені це чимсь місце нагадує Грота делла Смеральдо, яке ми вже відвідували у відео про Равелло. А ще мені дуже сподобалася сама подорож морем. Коли ти пливеш на Капрі вранці, перед тобою відкриваються одні пейзажі, а повертаєшся вже під час заходу сонця, коли море, небо та узбережжя набувають зовсім інших барв. Чесно кажучи, зустрічати захід сонця посеред моря для мене це окремий вид задоволення. І ще одна річ, яка залишила особливі враження, це повернення до Позітано. Якщо ви ще не бачили моє відео про це неймовірне містечко, обов'язково рекомендую його подивитися. Побачити Позітано з моря, коли вже сутінки, а сотні різнокольорових будиночків починають відсвічувати вогнями, це дійсно справжня магія. Мабуть, один із найкрасивіших моментів усієї подорожі. Тож, якщо ви давно мріяли побачити Капрі, моя відповідь однозначно так. Цей острів вартий подорожі. А ще краще дати йому трохи більше часу, ніж дали ми. Адже Капрі – це саме той випадок, коли одного дня виявляється замало. Ну а на цьому наша подорож добігає кінця. Дякую, що ви провели цей день разом з нами. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте підтримати його вподобайкою та, звичайно ж, підписатися на канал. Бо попереду нас чекає ще багато красивих місць. І не тільки з Італії. Тож до зустрічі в наступних подорожах!